ви знаєте про те, що міліція, радянська міліція відійшла в минуле. І зараз на місце радянської міліції вже створений центральний орган виконавчої влади – це Національна поліція. Перше, нам треба призначити нового керівника Національної поліції. Це людина, яка повинна мати беззаперечну репутацію, авторитет і волю до змін. Друге, що стосується працівників правоохоронних органів України в цілому. Ми нікого не виганяємо на вулицю. Той, хто хоче працювати в новій поліції, повинен пройти тести, повинен пройти тренування, атестацію і повинен змінити своє відношення до служби в лавах Національної поліції країни. Тобто той, хто хоче, той, хто може, і той, хто має бажання і волю до змін, може стати українським поліцейським. І зараз все залежить від кожного працівника правоохоронних органів. Якщо ви хочете служити присязі, якщо ви хочете дійсно допомагати і захищати громадян країни, у вас є такий шанс. До кінця поточного року ми проводимо скорочення чисельності правоохоронної системи. Значить, до кінця поточного року це повинно бути 152 тисячі працівників правоохоронної системи. Вже зараз відбулось скорочення 24 тисяч. Ми скорочуємо кількість, але ми підвищуємо якість. І ті суми коштів, які економляться на підставі скорочення, вони розподіляються для збільшення заробітних плат і премій працівникам правоохоронних органів, в першу чергу Національної поліції. Також ми запускаємо проєкт дільничих поліцейських. Дільничих поліцейських, які повинні бути створені в цілому по всій країні, тому що дільничий поліцейський – це безпосередній доступ до громадянина країни і це безпосередня безпека кожного громадянина країни. І це те відношення і те спілкування, яке кожен полтавчанин чи кожен українець буде мати можливість і отримати захист від дільничого поліцейського, і отримати допомогу, і мати прямий контакт з новим працівником української поліції, яким також стане український поліцейський.